Відвези мене до цієї машини, може. Я візьму машину, мабуть. Будемо. Візьми, відміть ще одне завдання. Ну, все. Машина, все. Вона, мабуть, хоче. О, тут ще цей, як, джиггернаут. Дуже добре, спожонова, всі значить секторі. Все, погнали, де те завдання ось? Відміть якесь слідуюче завдання, щоб ми знали куди. Блядь, це цей джиггернаут, машини став. А, все, а? Почекай нахрен. Ёбаный шок, нахуй. Сука. Нема в мене чим. Та, все це щось поладне. Наш ти брав завдання, якщо... Все. Я звідки знав, що тебе завалять. Наверху десь, блядь. Бронірованих повно. Та ні, ми не зробимо вже, вже по времені ми не встигли. Давай, що вже? Це все дохлий номер. Ми поки, бля, з ботами будемо воювати, то... Я електричку беру. То є знизу ж машина. Електричка скоріше їздить. Блядь. Що його брати, хуйозно. Ого, ти де? Та я на машині ось сиджу. Давай бери цей мародера. Кого? То на нашу вже вальнули, бля. Ми їдемо на завдання, десь тут люди, бля. Де воно, бля? На другім поверсі. Люди, дивлюсь, коли. Ультра 1, запаси отварте. Бірші, що вам потрібно, і прийшіть до наступної стрефи. Давай,
А той з кимось воює, бля, з ким там. Ультра 1, скриня з запасами забезпечена. Пожежна робота. Поїхали далі, слідуючий відмічай. Блять, а де ж тут що взяти? Ой, хер я знаю. Даже не знаю, що й брати. Тут ще підрив. Все таке завдання поставалося, блять. Ну давай радіацію візьмемо. Сідай. Давай. Ти стріляєш? А, з мосту якраз перед нами, блять, стріляють. Чи з лікарні. Якраз на них їде. Блять, не тут. Увага, Ультра 1. Вывяз подтвердя, что Алькатара складує тут материал радиоактивный. Забезпечить го и вывезть. Зазначаем положение целю на мапе тактичной. Ультра 1, союзник падл. Jesteście под ostrzałem. Ultra 1, ostrożnie. Wasz licznik Geigera wykrył promieniowanie. Powinniście być w pobliżu celu. Zbliżacie się do celu. Użyjcie liczników Geigera, żeby zrealizować materiał. Десь тут, блядь, де ти тут? Десь тут недалеко. Показує десь тут недалеко. Де? А, п'ять? Ну і що, їм справиться. Все? Вийшло время? Время вийшло, блядь. Ну ти ж кажу, це до спини, блядь. Ну хорошо, ну і як зробити то завдання, блядь? Береш щоденні завдання і виконуєш, тобі бали насчитає. Там скільки треба додати тобі, щоб перейти? А при чому десь бали? Я поки не зроблю то завдання, ні хрена воно мені не зробить. Відкриється. Тому що я ми скільки так. Раз... Давай вже доробимо то завдання, де воно тут, блядь, щоб не висіло. А що? Є? А, це ж цей, блядь. Стержня треба брати. Юбано, я. Ультра 1, цель забезпечена. Достарчий матеріал до пункту евакуації, а чекає вас премія. Да, блядь, дві штуки зробили за 6 минут. Так, їдемо до нашого, а нашого вже нема, прибили. Нема вашого. А де той самий? Хто, магазин? Так. А, на другому поверсі ще. Прийти в аеропорт. Брать КамАЗа та їхати в аеропорт. Контракта брати. Давай. Та його відмічати не треба, я і так бачу. Володінь, виключай. Люди ззаді. О, вже й не треба шукати. Ззаді на лікарні, бля. Мене збили. А, тебе?
Пиздец. Я піднявся. Один тут, ось що. Де, блядь, угалаз? Другі БСП активні. Ага, суки не хочуть підходити, так? БСП має мало паліва, вертається до бази. Рушам! Почекай. Вау, не спіши. А що є? А, вони з трьох точок. Ну да. Один тут, один тут і один тут. Акуратно. Та й, блядь, хуйню забереш. Зараз я вогонь візьму на себе. Він наверху. Вон наверху, на самому верху. Та я чую, вони наді мною. Сука. Хтось полетів. Я йому збив броню. А він де? Мітки став. Та що б мітки, блядь, я не встиг мітку навіть поставити, поки він виліз. Він зверху на магазині сидів, а той далі зі снайпою пасе. Тут хуй поймеш, де він. Наверху. І до нього ще один прилетів. Вова, йди до мене. Мене вже штурмує. Ультра-1, союзник падає. Блядь, підніми мене, Вова, біжи до мене, наверх, він біжить до мене. Ти на криші? По драбині лізе. Та де я нанесу? Нижче етажом в дірку пригне. Трафили мене! Пригне в дірку до мене. Він на нижньому поверсі сидить за скамійками. Все, я вже не бачу тепер. Тепер не бачу, може вже наверх поліз.
Він до мене поліз. Та хай. Бо ще третій прилетів снайпер. Де мене підніме? Та подожди, паладін, не спіши. Ну як хочеш. Жить. Мені ж треба. Ультра-1, оператор взиває. Та йо. Приїхав. Ультра-1, в околиці росте активність ворога. Будьте чуйні. Де моє оружие? Прилетів. Дивись через дірку, щоб тебе не вбив. Над тобою, блядь, двері. Чи це? Та нема БПЛА? Кажу, ні. Дивіться, оно, блядь, дірка зверху. Бачу. Ну, щас. Він десь сидить по-любому в числі. Лікарні, мабуть. Я не знаю, в мене було от цей датчик биття, а з цією херньою ми і нічого не зробили. Ультра-1, а мін немає, щоб цих залишити? Що? Мін немає, щоб цих підзамінірувати? Ні. У мене Сентекс був і нічого щось немає. Ну дай ще подивлюся. Може тут десь є? Ні, хрена, тут немає. Він десь перелітав, блядь, ну де тільки? Він перелітав туди на магазин, походу. Ти біжиш? Ні, хтось коло тебе бігає, да? Ага. А ти де? Я на криші. А ти на криші? Так. Yeah. А, двоє оно. Там де ціла команда. Блять, там ще ціла команда. Де? Та десь на, не далі, ніж за магазином. Так що паладін. Нам треба ушатувати, то, мабуть. Так давай чухаємо звідси. Треба відходити, тільки десь. Ось вже. Один є. Добре, дивись, там ще два.
Ззаді тебе. На мені, блядь. Ось ось, ось, сука, не встиг перезарядитися. Ще хтось прилетів справа. Бля, скільки тут їх йобана в руки? Та не тікай, треба було добив. У вікні треба. Та чекай, блядь. Перезарядитися хоч треба. Осторожнє, зриба ще сильний вятр. Удайте ще до пункту евакуації. На ходу перезаряжаться. Я так і роблю. Ні, ти просто... Щоб вони не піднялись, бо так ти будеш довго бігати. Воно на криші. На криші, вона зверху на криші, да-да-да. Десь біжить. Чи це бут, блядь? Це ти бутиш. З кимось воюєш? Ще з кимось воюєш? Або... Я почекаю туди. Ні, там, мабуть, боти прилетіли, охотники за ними. Більше всього. Бо дим пішов, а завжди боти це так, блядь, дим пускають, а тоді. Короче, вони... Да, вони вже коло тебе там, блядь, їх троє, чи скільки там бігає. Та вони, мені кажеться, вже тебе побачили. Чи ні? Да? Якби побачили, то б вже бігли сюди. Руку підняти, челиш. Тоді не цікаво просто лежати, ніхера не бачить. Сильне вятр, гнійче промінювання. Рушать до пункту евакуації. Да, бігають вони. Шукають, блядь. Коло тебе бігають? Да, там, де я біля машини бачив один, тільки що був. Воно, КамАЗа взяв. А, бачу. Або... Десь їдуть зараз. Один останеться або. Я щось мусим зробити.
Зробили вид, що поїхали, да? По-любому хтось мінькається, покаже. Блядські боти, бля. Ще не виздихали вони. Міна, дивись, ще нема. Чи тут ніхера нема вже. Опять голий. Блять, охота нахуй. Охота тільки хто кого вбив. Піду я. А, де ти, блять? Я вже закінчую. Що, що? Можу вийти, граю з командою. А ти не до мене. Все позабирали, бляха, ніхуя. Та є якийсь автомат? Да, якась. Іди сюди. Короче, в бота забрав, бля. Біжи на з'їзд, вон туди. Дати тобі автомата? Поїхав. За нами охота чи що? Поїхав. Яку охоту? Треба десь евакувати. Давай їдемо. На нас охота. Та там біля Іваку бачиш дві команди. Команда ця, блядь. Це ці, що в нас, наверное, валили, блядь. Ну, а де ми можемо поїхати? Не знаю. Ти його не. А тут тільки одна евакуація. Друга, последня, бля. Це була тільки последня. А, давай нову машину візьмемо. Де вона тільки що тут була? А, от тут. Що нова, що стара? Да, не на річці, а ось таке місце, бля. Давно там не було. Та вони нас спасуть, воно, блядь, сидять. Ти ж бачиш? Коло. Люди які. А що робити? Та й стріляти нема один, блядь. Через кощей тоді ви. Що ближче Кощея нема? Ближче до радіації. Ось. Ми поки туди доїдемо радіація. Я не знаю. Значить йдемо на Кощей. Якщо у нас не працює. Це по нам стріляєш, це буде стріляти, розбереш. А, то ти зараз до них приїдеш. Вони на евакуації. Я жду. Та не їдь вони біля нас. О, все вже. Це домашнє.
А, вже їдуть, блядь. Вже побачили і їдуть. Ти воювати пішов? Та піздець. Снайпер захуяри. Це таке.